На кінофестивалі у Каннах показали українську стрічку. Фільм «Інні» взяв участь у позаконкурсному показі. Сюжет розповідає про конфлікт на Донбасі. Волонтери везуть гуманітарну допомогу та потрапляють в зону бойових дій. «Інні» – результат спільної роботи кінокомпаній Франції, Литви, України і Польщі. І нагадаю, в основну програму фестивалю війшов фільм українського режисера Сергія Лозниці «Лагідна». Він боротиметься за золоту пальмову гілку ще з 18 стрічками.